Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про роботу сімейного лікаря під час війни та послуги для населення Дніпропетровщини. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії лікарка загальної практики, сімейна лікарка, фасилітатор групи рівних для лікарів первинної ланки Олена Лемешко та заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка. Вітаю вас. Добрий день. Добрий день. Пані Олено, днями ми відзначили Всесвітній день сімейного лікаря. Принагідно вас вітаємо з цим. Дякую. От розкажіть, будь ласка, що для вас значить цей день? Як ви взагалі його провели? І чи змінюється значимість цього дня от з роками останній час? Цей день відзначається з 2010 року. Так, я його особисто відзначаю, знаю про цей день десь з 2017-2018 року. Я не скажу, що я з самого початку, з першого класу, я хотіла бути саме сімейним лікарем. На розподілі я не знала, чи радіти мені, чи ні, що я саме сімейний лікар. Зараз я розумію, що я на своєму місці, бо сімейна медицина – це найбільш людяна, це найбільш цікава, це найбільш широка, найбільш різноманітна галузь медицини. От ваша місія зараз змінилась вона, ніж була до того, до повномасштабного вторгнення? Змінилась трошки специфіка. А так, ми для людей. Пані Олено, чи спостерігається зараз дефіцит сімейних лікарів, на вашу думку, ваше бачення? Чи багато ваших колег вимушені були виїхати за ці роки? Так само, як і раніше. Тобто дефіцит є завжди, і сімейних лікарів завжди не вистачає. Пацієнти завжди шукають сімейного лікаря. І це не тільки в Україні, але в Україні так, це виражено. Частина моїх колег виїхала, так. Дійсно, одна з найзатребуваніших професій в наш час. Пані Наталю, от які заклади в нашому регіоні надають послуги з первинної допомоги? Скільки таких? Розкажіть, яка з цим ситуація? Ну, я хочу сказати, по-перше, я хочу подякувати сімейним лікарям за всю їх роботу, тому що насправді дуже велике навантаження. І ми розуміємо, що ми йдемо к тим стандартам європейським там, або загальносвітовим стандартам, коли 80% звернень медичних вони мають закриватися на первинці. Тобто сімейний лікар – це такий універсальний солдат. І лише там 20% випадків, коли він буде створювати електронні направлення для інших лікарів. Тобто це людина, яка, ну, розуміє і знає все. Що стосується декларації. Ну, ми от на початку зустрічі ми говорили про те, що у нас зменшилась кількість укладених декларацій взагалі в Україні. Якщо там рік тому була 32 мільйона, ну, близько 32-500 тисяч, то зараз це 31 мільйон 900 тисяч. І ми так розуміємо, що це... І за рахунок того, що у нас, ну, знижується народжуваність і смертність, і, можливо, ті, скажімо так, процеси переміщення осіб, да, тобто люди переїжджають, да, і, можливо, там втрачають або розривають декларацію з лікарем, ну, така ситуація. Що стосується закладів, у нас в нашій Дніпропетровській області укладено 207 договорів з закладами медичними, і 76 з них – це комунальні некомерційні підприємства. А інші заклади – це фізичні особи-підприємці та приватні заклади. Тобто ми бачимо, що вже більше, ніж 50% договорів укладені з приватними так, особами. І якщо брати таку структуру, да, хто обслуговує, які, кого з населення, то фізичні особи-підприємці, вони, ну, так, є в нас така статистика, вони обслуговують переважно дитяче населення до 16 років.
ТОВ або там приватні лікарні, це населення від 25 до 45 років, ну така категорія, і ну там 50+, скажімо, це переважно комунальні некомерційні підприємства. Я для себе так розумію, що люди, ну скажімо так, зрілого віку, да, вони ще не розуміють, що реформа дозволяє укласти декларацію з лікарем або приватним, або ФОП, і для такого пацієнта ці послуги, ну, будуть такі самі там безкоштовні, як і в лікарні, яка є комунальною. Взагалі у нас в області 2021 лікар, які мають декларації, тобто це лікарі-терапевти, педіатри, сімейні лікарі. І якщо брати середню таку навантаженість, то це 1368 декларацій на лікаря, ну так от в середньому в нашій області. Дякую. Пані Олено, яка кількість пацієнтів у вас? Цікаво. В мене 1800 пацієнтів, і дуже дякую, цікава статистика. Ну, можливо, я виняток, бо я працюю в приватному закладі, і в мене пацієнти від нуля, і ось на старші пацієнти мої 101 рік. Ось так. Супер. А так, кількість декларацій постійно зростала, чи от одразу, коли була можливість укладати декларації, от така кількість у вас уже була? Ну, за день вони ж не з'являться, ну, але ну, в мене швидко набрали декларації. Швидко набрали так, цю кількість. Так, я переходила з одного закладу в інший, от, бо реформа дає можливість шукати різні умови, найбільш прийнятні для себе, то мої пацієнти переважно ходили за мною. Дякую. Пані Олено, з якими питаннями до вас найчастіше звертаються пацієнти? Чи є якісь неординарні, несподівані ситуації? Питання абсолютно різні. Тобто, і причому це може початися з закриття лікарняного, а потім людина розказує про те, що її дійсно турбує, що називається на порозі. З такого цікавого, що було... Я працювала сімейним лікарем в дитячому таборі, а там ти єдиний лікар на весь табір і на туристичні бази, які знаходяться поруч, то приносили і пташок полікувати. От, з такого... Доволі неординарний випадок. Так. Ну, я ж лікар. Так. А з такого ще цікавого, коли я ще працювала в комунальному закладі, то мій реєстратор, вона була зареєстрована в мене, прийшла до мене на прийом, останній запис взяла і потім після прийому попросила підрівняти її волосся. Ось так. Я ж сімейний лікар. А насправді запитів у сімейного лікаря може бути абсолютно різні. І в мене є колега, яка зараз, яка теж є фасилітаторкою, сімейною лікаркою, яка зараз працює на станції Вернадського в Антарктиді. І вона пломбує зуби, вона займається психічним здоров'ям, вона робить УЗД, вона робить кардіограму, сама ж її повністю розшифровує. Іванка, привіт тобі. Так. От, тобто, сімейна медицина – це професія, яку чекають всюди, абсолютно. Яка не має меж, навіть в таких неординарних ситуаціях, все одно приходити на допомогу. Дякуємо так, вам так за це. Пані Наталі, от які послуги на первинному рівні зараз може отримати пацієнт? Ну, по-перше, це ведення хронічних захворювань, це спостереження за пацієнтами, які мають хронічні захворювання, це виписка для таких пацієнтів електронних рецептів за програмою «Доступні ліки», це аналізи, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, аналіз крові на холестерин, на глюкозу, це тести, швидкі тести на гепатит, ВІЧ, коронавірус, це ведення неускладненої вагітності. Олена дуже багато розповідала, що може сімейний лікар, і насправді сімейний лікар має дуже-дуже багато навантаження через те, що Національна служба здоров'я України постійно змінює свої вимоги і
скажімо так, ну я не хочу казати, навантажує сімейних лікарів, але ну дійсно надає їм ну такі розширені повноваження. Це, наприклад, і психологічний скринінг, якщо лікар пройшов відповідне навчання, він може ну протестувати стан пацієнта і за необхідності направити до психіатра. Це також інструментальні дослідження, та же кардіограма, ну це також входить в той перелік послуг, які надає сімейний лікар. Є у нас також лікування хворих на туберкульоз на первинці. Є заклади первинної медицини, які укладали такий відповідний пакет. Це для тих пацієнтів, які вже пройшли лікування в стаціонарі, тобто вони не отримують активний, тобто вони вилікувалися, але їм потрібна додаткова допомога. Допомога на рівні первинної допомоги, в них не активна фаза. І також це покладається на сімейних лікарів. Є окремий пакет мобільна паліативна допомога, також у нас лікарі первинки укладають такі договори і надають допомогу паліативним хворим, такими мультидисциплінарними командами. Ну, тобто перелік і спектр дуже, так, дуже великий. Дуже широкий, так. Дуже розширений. Пані Олено, вам часто телефонують вночі пацієнти? Не телефонують. Або в неробочий час. Не телефонують. Можна я додам? Так. І це насправді сімейний лікар не має відповідати на всі дзвінки там 24/7. Це неправильно так думати, що якщо там ти маєш телефон сімейного лікаря, то можна до нього звертатися у будь-яку там будь-який час доби. Ну це не так. І лікар – це жива людина, і вона має ну там розклад, да, за яким вона працює. І заслуговує, да, на відпочинок дійсно, да, після, да, такого, да, навантаження. І це взагалі не порушення, коли там сімейний лікар не відповідає, умовно кажучи, о 7-й ранку або там о 8-й вечора. Ну, це взагалі не порушення з боку лікаря. Так. Я доповню. Мені раніше телефонували, пробувала розмежовувати на робочий і на особистий номер. Потім зрозуміла, що мені це незручно, мені все одно телефонували на особистий. І при заключенні декларації ми проговорюємо це, що я сплю, вночі я сплю для того, щоб виспатись, для того, щоб нормально надати допомогу. Під час прийому я так само не відповідаю, тобто якщо щось термінове, є телефон 103, якщо не термінове, є Viber, Telegram, можна мені спокійно написати. От, пацієнти розуміють, що я поважаю так їх, і мені не телефонують вночі, бо в мене найкращі пацієнти. Дякую. Пані Олено, на вашу думку, чи достатня заробітна плата зараз у сімейного лікаря? Таке питання. В мене, ну, це сильно залежить від умов. Це, якщо є колективний договір, то від нього. Це сильно залежить від того, в якому закладі ти працюєш. Тобто це безпосередньо треба уточнювати. Мені, мої умови роботи, моя зарплатня достатньо. Але так, це я в Дніпрі. В мене одне. В когось іншому, по-іншому. Тобто мені гарно. Якщо не гарно, то я б шукала інші умови. Дякую. Пані Наталю, як НСЗО оплачує зараз послуги на первинному рівні? Чи все з цим гаразд? З оплатою все гаразд, з тарифом. Я думаю, що сімейні лікарі скажуть, що тариф ну занизький для оплати. Але ми відштовхуємося від постанови, яка регламентує і тарифи, і як взагалі проходять оплати, да, за кожним пакетом. По сімейним лікарям це капітаційна ставка, тобто за одного пацієнта, чи звертався
звертався він там чи не звертався, на нього є капітаційна ставка 786 гривень там з копійками на рік. І до цієї ставки також є коефіцієнти в залежності від віка пацієнта. Якщо це там дитина до 5 років, то підвищуючий коефіцієнт там майже 2,5. І якщо це вік 65+, коефіцієнт 1,3 також підвищуючий. І якщо людина ну, середнього віку, то там навпаки коефіцієнт менше одиниці. Тобто також залежить оплата від того, чи звертався пацієнт за попередні 12 місяців. Так, ну, так, таку умову ми ввели в цьому році, тобто ми перевіряємо активні декларації, і якщо, наприклад, за попередні 12 місяців з пацієнтом не було жодної взаємодії, то за таким пацієнтом буде коефіцієнт 0. Це зроблено для того, щоб спонукати сімейних лікарів, ну, дійсно запрошувати пацієнтів і дізнаватися, ну, робити... Той... За що платить так держава, які послуги можуть бути для них доступними? Проводити хоча б там профілактичний огляд, хоча б раз на рік надати можливість там електронні направлення на аналізи, там виміряти тиск, ну, для того, щоб попереджати якісь можливі там захворювання. Що стосується капітаційної ставки, я сказала, що вона, ну, кожен сімейний лікар, він вважає, що вона недостатня, але ми виходимо з бюджетних асигнувань, тобто з того бюджету, який ми маємо. Але на цьому тижні, ну, от який був, я була на форумі по первинці, по розрахунку, ну, був день присвячений дослідженню розрахунку цієї капітаційної ставки. Він був проведений на основі фактичних даних, тобто не так, про що ми там думаємо, може так, а може не так. А були лікарні, які в цей проєкт були залучені, і на основі того, що вони фактично робили, провели такий розрахунок. Тобто на основі того, там, скільки було зроблено ЕКГ, скільки було зроблено аналізів, яка площа, яку займає лікарня, скільки там навантаження на лікаря декларацій. Так от, було проведено таке розрахунок, і ставка має бути 878 гривень 42 копійки, тобто на 100 гривень більше, ніж вона є зараз. І це дослідження, воно було проведено за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я, і ці напрацювання будуть передані далі в Мінфін для того, щоб розглянули можливість, чи є у держави зараз така можливість, щоб підвищити все-таки цю ставку. Тому ставку. Перспектива може бути може так бути. В цьому руслі. Да. Дякую. Пані Лено, чи хотіли ви коли-небудь кинути свою професію? Ну, звісно, хотіла. Чому? Ну, медицина вся, як і будь-яка робота, яка пов'язана з людьми, це дуже емоційно складна робота. І тому тут дуже важливо не вигоряти. Але ти ж стараєшся для пацієнтів, і тобі ж наче не складно, раз не складно, два не складно, а потім ти доходиш до того ступеня, коли вже тобі потрібна допомога. Тому, да, були, звісно, моменти, але я відновлювалась, я люблю дуже свою професію. А після відновлення, ну, я хочу цим займатися. Дякуємо вам за це. Дайте наостанок пораду, будь ласка, от як знайти саме, отримати свого сімейного лікаря? Може не пощастити з першого разу. От, я б звернула увагу на такі моменти. Це перше, це відношення лікаря до вакцинації. Тобто саме відношення лікаря. Якщо він вас відмовляє, це однозначно не ваш лікар. Друге, це
Це відношує, це чи направляє він вас прокапитись профілактично, чи не направляє? Нормальний лікар знає, що це не має ніякого сенсу. Чи подобається вам лікар взагалі, чи не подобається? Як він з вами спілкується? Як людина ментально, так, як відчуваєте ви, чи комфортно далі буде, адже з цим лікарем ви далі йдете по життю. Так, має бути комфортно, ідеальний лікар взагалі безоціночно, без осудження, спілкується етично, конфіденційно, обов'язково. Дякую. Пані Наталя, хотіла щось додати? Ні, я слухаю і думаю, що все дійсно так, і я хочу сказати, що змінити сімейного лікаря насправді не складно. Для цього, якщо ви вважаєте, що ваш лікар, ну, по тим чи іншим там причинам вас не задовільняє, ви можете знайти іншого лікаря, і для того не потрібно до попереднього звертатися і казати, я там не хочу більше з вами працювати. Вступати ще раз в лік, так. Тобто можна укласти декларацію з новим лікарем, якщо ви знайшли того лікаря, який погодився укласти декларацію, якщо в нього ще немає там ліміту декларації, то це не складно, і ну, це дійсно треба робити, щоб ця декларація не була формальною. Дякую. Дякую вам, пані Олено, від усіх пацієнтів ваших, можна сказати, дякую. Українців. Витримки вам, сил та здоров'я. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про роботу сімейного лікаря під час війни та послуги для населення. В гостях нашої студії були лікарка загальної практики, сімейна лікарка-фасилітатор групи рівних для лікарів первинної ланки Олена Лемешко та заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шоліка. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.